Потому что Россия это инфернальное зло. Нет, это понятно. И поэтому Россия это делает для чего? Потому что она может это делать. Россия уже победила. То есть с точки зрения там, тех целей и задач объективных, которые там, государство ставило и о которых Путин достаточно, причем четко говорил. Ну что, Миша, начинаем сначала, Миша, пальцы загибаю. С беспилотниками вначале провалились, а ты продолжишь. Да. Со связью провалились. С беспилотниками провалились. Со связью провалились. С контрбатареей борьбой провалились. Вашингтон ищет альтернативу нелегитимному Зеленскому. Это следует из рассекреченной шифрограммы службы внешней разведки, полученной от резидента в Киеве. Скажи мне, ну что, нас YouTube страшно обижает, они 4 июля. Но это уже не в первый раз. То есть я сам от них пострадавший, как... И многие другие, но... Моя новая девушка Лиза. Прошу любить и жаловать. Видео в полный рост. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Лайф. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болю і страждання, ну і, звісно, нашої фіксації всіх їхніх злочинців. Ви не забувайте. Для нас украй важливо поширювати всю зібрану інформацію для того, аби якомога більше людей бачили, знали і розуміли, з ким ми воюємо. Тож, лишайте цьому випуску свій лайк і обов'язково підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Лайф. А ще ми будемо щасливі. Ми будемо на сьомому небі від щастя, якщо ви задонатите на потреби 36-ї бригади морської піхоти. Вони збирають гроші на відновлення і ремонт пошкодженої техніки на Харківському напрямку, а також автотранспорту. Посилання на збір, як завжди, в описі до нашого ефіру. Дивимось і донатимо. Ну, а поки що, Путін, ви не злочинець, ми йдемо за тобою. Сіманян, час обсикатися. Ми летимо. Соловйов, у нас і до тебе, звісно, є питання, і ще й не одне. Руки київського режиму обов'язково дотягнуться до кожного із наших ворогів. Ранок в Підмосков'ї почався із салюту. Салютували російське ППО українському дрону. У Міністерстві вбивства Російської Федерації, як завжди, звітують про збиття. До речі, на цей раз це був один єдиний безпілотник над Московською областю. Роботи. Що тут збили? Ти що тут зайняв? Бля, значит, работает у нас. І будемо вважати, що це просто прицілка. Але ще до цього безпілотника у Москві якось різко запахло гарю. Смог розповсюдився усією столицею. Кажуть, що у Кремлі у старшого горить в буквальному сенсі дупа. Такої реакції світу на російський терористичний удар по Ахмадету він навіть спрогнозувати не міг. Адже навіть прем'єр-міністр Індії Моді, який приїхав до нього в той такий понеділок, просто при воєнному злочинці Путіну публічно сказав, що він засуджує атаки і удари по дітям. Тож, аврально, заднім числом, всі і кожен мають почати говорити: ні, ну а нащо? Нащо нам бити по лікарням? В чому тут російський інтерес? Угу. Навіщо росіянам бити? Навіщо вони були б по готелям, по базам відпочинку, по торговим центрам, по будинкам, по електростанціям? Це чимось принципово відрізняється? Діти – це велика трагедія, але їх в нас було за понад 2 роки повномасштабної війни ось так. І кожен раз росіяни знали, навіщо вони це роблять. Але ж вони паляться. Паляться навіть, коли намагаються збрехати чи виправдати себе. Вчора вони стверджували, що то не вони, а американці. Ну, а вже сьогодні вони буквально впевнені, що цю ракету по столичній дитячій лікарні «Охмадит» запустили британці. Вони ж не задають простий питання, а зачем Росії наносити удар по больниці? Ну, от політичний смисл, ціна ракети... Несопоставимо. Абсолютно. Ні з воєнної, ні з політичної точки зрення це не має абсолютно... Да. І вони дають який відповідь? Тому що Росія – це інфернальне зло. Ні, це зрозуміло. І тому Росія це робить для чого? Тому що вона може це робити. Тому що Росія такова, що абсолютний ідіотизм, чому Орбан і говорить. Ви в чувство прийдете, русские очень прагматичний народ. Очень.
Зачем это делать? Опять же, мы же берем, вы и я, мы берем две стороны. Украину и Россию, да? Ну, в этой ситуации. А там же много игроков других. А там британцы, например, есть. А я вот не знаю, вот вы говорите, я думаю, это система ПВО, которая прилетела, потому что, может, она догоняла, как говорят специалисты, а может, и не догоняла, но прилетела туда, она прилетела. А я возьму более циничный вариант. Я вот мало верю в то, что вот украинец сидел за какой-то этой системой и нажал кнопку, понимая, что эта ракета полетит, допустим, в Ахмадет. Но я абсолютно спокойно себе могу представить британца, который это сделает. Ну вот, вот вообще циничного человека... Стрелял он не в Ахмадет, стрелял он вверх. Просто что-то не сработало и упало на Ахмадет. Ну, а если взять более циничный вариант? Вот если взять более циничный что вариант? Прям туда и целились? А почему нет? Ну я не знаю. Разрушения были. Я не знаю. А як пояснити, і чи важливо це буде комусь, що система протиповітряної оборони реагує на повітряний об'єкт? Вона запрограмована як автоматично, так і вручну. Там працюють оператори, військові, які все це наводять. Її неможливо навести на будинок, приміщення, лікарню, який стоїть. Як? Хто? Хто-небудь скажіть йому? І внесіть, до речі, будь ласка, до нас у студії професора Солов'я. Бо здається, що в нас з'явився ще один кандидат, який, ймовірно, теж лежить десь в холодильнику, а замість нього вже працює якийсь двійник. Соловйов зламався. Я вам клянусь, зламався. Дід, що приймає ванну щодня із кров'ю дітей, покидьок, що бургери їсть тільки із чоловіченкою, вже раптом більше не б'є по Варшаві. Вже більше не збирається, принаймні сьогодні, на Берлін. Соловйов, сам Соловйов ротом каже, що Росія просто не потягне війну проти Західної Європи. Тепер я вже точно бачила все. 50 миллионов. В какую Западную Европу можно полезть? Там 500 миллионов. Вот делать что? Ну, просто чисто физически. Мы не будем лезть. Ну, как туда полезть? Вот, ну представь, ну, слушай, ну, война – это наука. Мы не будем лезть. Ну, люди не случайно заканчивают военные вузы, потом академии, там, академии генерального штаба. То есть война – это жесткая математика, это наука. Ну, слушай, мы не будем лезть. Ну, просто, с линии фронта, а чем будем туда лезть? Да очень просто. А де оце ділося? Та що ти, французи, з ними воювати? Я нічого не вмію. Страни Балтії, то Київ за три дня. Вже все, вже 500 мільйонів. Вже ось тут не можемо Україну здолати та перемогти. То яка може бути Західна Європа? Але поки дід посипає голову попелом, ніколи нам не взяти Європу. Все пропало, куди ми йдемо і так далі. Його дружочок Мардан каже, та ні. Вішать нос рано. СВО досягло своїх цілей. А так? Які слова, які висновки, яка гра. Війну виграно. Виявляється, отой шорт-ліст від воєнного злочинця Путіна і не тільки про цілі СВО, вже все, галочки стоять. А ми ще не вірили і сумнівалися, що свого часу, коли настане той момент, то пропаганда і справді будь-яку ситуацію, будь-яку поразку своєму упоротому населенню зможе продати акі перемогу. Победила. То есть с точки зрения там, тех целей и задач объективных, которые там, государство ставило и о которых Путин достаточно, причем четко говорил, про безопасность России, про национальные интересы, про демилитаризацию вот этого враждебного государства. Да, это государство, оно, ну, оно практически разрушено, оно деконструировано, мы разнесли в хлам его энергетику, и я надеюсь, мы добьем ее до конца. Без энергетики не работает никакая промышленность. Поэтому вот базовые как бы, задачи по обеспечению безопасности России на западных рубежах, они выполнены. То як би логічно, що ви звалюєте? Ви ж перемогли, вже все клас, вау. А ні? Дивно. Я ж, типу, знаєте, теж пропагандистка, хоча не така, як вони, не на зарплаті у влади, і теж могла би якось фонтанувати ідеями, чому ми вже з вами, Україна, Збройні Сили України, виграли цю війну. Давайте рахувати разом. Столиця наша? Вони ж хотіли її окупувати? Наша. Вихід до моря в нас є? Одеса, Південне узбережжя? Звісно, ми контролюємо. Зброя, авіація, техніка більше, ніж було за всі попередні роки. Ніколи в нас стільки і такого не було.
влада не змінена. А в Москві прям мріяли, щоб тут оселився якийсь проросійський президент, чи гауляйтер, чи губернатор, немає різниці. Але ні, та влада, яку обирало українське суспільство, та влада і лишилася. Енергетика остаточно не знищена, підбита суттєво, але все ще кое-як працює. В нас прописаний вже навіть в натівських документах безальтернативний шлях України до воєнного альянсу. Співпраця з ЄС посилюється, ми прагнемо і працюємо над інтеграцією. Ну чим вам вже не перемога? Але ви розумні. Ви не такі, як росіяни, вас не ошукати. Ви знаєте, що ситуація у нас скрутна. Але і знаєте, що і вони не виграють. Єдині наші тимчасові союзники – це такі собі два діда мопеда або діда полковника, що, судячи з усього, трошки повітряно-крапельним шляхом отримали дозу чи порцію від Соловйова такої собі зрадоньки. Товарищ полковник, у мене один вопрос. Скажіть, пожалуйста, по вашому мнению, які проблеми вооруженных сил скрила спеціальна воєнна операція на Украине? Что удалось решить, а что предстоит решить в первую очередь? Ну что, Миша, начинаем сначала, Миша, пальцы загибаю. С беспилотниками вначале провалились, а ты продолжишь. Да. Со связью провалились. С беспилотниками провалились. Со с контрбатареей борьбой провалились. С амбунированием провалились. Да? Ой, не говори. Они вообще там как партизаны за свой счет одеваются. Да. С транспортом, я бы сказал, что тоже провалились. Еще с войсковой разведкой провалились. Выбросили десант на неподготовленную в Гостомеле площадку. Их от пуза положили, да. И также, когда наши колонны двигались в направлении там, Харькова и так далее. Они боевой устав не читали. Да, тоже провалились. Походного охранения нет, головного нет. Ну, конечно, провалились в том, что говорили, что нас будут с цветами, с музыкой, с песнями, с плясками встречать. Тоже. Мы польстились на это. Да. А могли бы и Харьков прибрать, потому что спецназ туда зашел, а войска его не поддержали. Ох, ще трошки, і ми почуємо, що такі не були і ніколи не будемо одним братським народом. Ну і звісно, що Росія – то не штучна держава, і Ленін її не вигадував. Бо все, що розносилося їхніми пропагандистськими каналами, особливо про те, яких тут будуть зустрічати, і справді все зазнало фіаско. Тож ми доходимо до логічного питання. Якщо Росія не може перемогти Україну на полі бою, якщо підтримка влади та армії лишається для суспільства на стабільно високому рівні. Що робити із тим Києвом? Наприклад, можна розхитати ситуацію всередині, принаймні спробувати. Це ж улюблений метод Росії. Москва просто мріє, аби у Києві змінилась влада. Чомусь їм здається, що якщо це буде не Зеленський, а біленький, жовтенький, синенький, який завгодно, то він буде симпатизувати Росії, забуваючи, що ні. Такого більше в нашій історії точно не буде. І вже навіть вони фантазують і фонтанують, як Держдеп. Вже просто зараз влаштовує кастинг Зеленському. Точніше, проти нього. Вашингтон ищет альтернативу нелегитимному Зеленскому. Это следует из рассекреченной шифрограммы службы внешней разведки, полученной от резидента в Киеве и опубликованной сегодня в журнале «Разведчик». Как отмечается, желание сменить власть подконтрольной Украине связано с затягиванием конфликта и недоверием граждан к государственным институтам. В этой связи Госдеп США уже ведет негласную работу с бывшим президентом Порошенко, мэром Киева Кличко, экс-главкомом ВСУ Залужным, главой офиса Зеленского Ермаком, а также с бывшим спикером Рады Разумковым. Эти фигуры могут быть востребованы и в случае резкого ухудшения ситуации на фронте и возникновения необходимости срочной смены лидера. Тогда можно будет, списав все на удачи на Зеленского, выбрать одного из них. Главное, не допустить критического роста разочарования украинцев провалами прозападной политики. Как отмечает ВСВР, сейчас, прямо сейчас, сменить Зеленского США и ЕС не могут лишь по одной причине. На него завязаны все схемы финансирования войны, которые приносят колоссальные доходы как Киеву, так и Западу. При этом в Вашингтоне крайне обеспокоены катастрофическим падением рейтингов Зеленского на фоне проводимых чисток в армии, перестановок в правительстве и запугивания мирных граждан.
Уровень поддержки Зеленского опустился до 17% и продолжает снижаться. Свыше 70% населения не доверяют всем украинским СМИ. Около 90% хотели бы покинуть страну. Не лучше дела обстоят в армии. Даже среди подвергающихся беспрерывной идеологической обработке военнослужащих ВСУ популярность Зеленского не превышает 20%. А хто автор соціології, хотілося б почути. Та й зрештою, що це за короткий список із претендентів на головну роль в нашій країні, а де Арестович, я дико розчарована. Ну, а ще я із великим задоволенням розчарую недорогих росіян. Зараз немає нікого, в кого був би такий рейтинг довіри і підтримки, як у президента Зеленського. Саме тому він лишається на своїй посаді. Саме тому його сприймають і з ним зустрічаються на Заході. А Путін? Поїхати туди не може. Ну, а поки нас намагаються посварити всередині нашої країни, але кожен раз досягають лише фіаско, росіяни сваряться самі між собою і ще й садять одне одного на пляшку. СВОшники та ветерани на кожному кроці відчувають, що їх не поважають в Росії. Про них навіть ніхто не знає або цурається, або просто виганяє. Я, звісно, не хочу в буквальному сенсі порівнювати їх і нас. В цьому немає сенсу, але дві конкретні ситуації. В нас під час Євро-2024, коли наша збірна грала в Німеччині, під час цього матчу вивісили фото загиблого молодого героя азовця Грінки. Коли щось подібне відбувається в Росії, наприклад, вивішується прапор СВОшників, його просто зривають. Така собі співробітниця клубу «Зеніту». Безсмертна курка наважилась вимагати у фанів прибрати зі стадіону банер приватної воєнної компанії «Еспаньола», бійці якої, звісно ж, воюють в Україні. Ця курка своє рішення пояснила тим, що матч не має відношення до війни, а банер повішений ще й не узгоджено. Що було далі із цією твариною, ви можете самі здогадатися. Вівцю змусили вибачатись. Добрый вечер, дорогие друзья, соратники, подписчики. Рядом со мной находится Мария, представитель РФС и футбольного клуба «Зенит», с которой произошел несколько дней назад неприятный инцидент на пляжном футболе. Мы встретились, пообщались. Мария по незнанию вычитанной информации в Википедии сделала ошибку, но она признала свою ошибку, понимает все. Мы пообщались, поговорили, нашли общий язык, решили нашу проблему, компромисс. Мария полностью поддерживает страну, гордится своей страной, готова помогать фронту, стране, нашему подразделению. Мария. Добрый вечер, Александр. Добрый вечер, друзья. Обсудили данную неприятную ситуацию. Я сделала правильные выводы. Я полностью поддерживаю подразделение «Эспаньола», поддерживаю нашу страну, готова помогать, сотрудничать, все ради нашей общей цели. Друзья, ну вот пообщались, надеюсь, будем дальше сотрудничать, помогать фронту. У нас, как говорится, одна общая цель – помогать стране, фронту, подразделению «Эспаньола». Как говорится, победа будет за нами. Слава России, слава «Эспаньоле». І настрій ні к чорту не тільки в цієї тьолки, що її нагнули, не тільки в цього злочинця, що його морально обхаркали, а ще й у Соловйова. Бо їхню братію пропагандистів піджимають у YouTube. Нічого собі. Американська компанія і ще й виступає проти російської пропаганди. Де це бачено? А нагадайте мені, а що в Росії працює із незалежних медіа, майданчиків? Може там є якийсь ковток правди і свободи. Ну, я, звісно, як і завжди, заговорила в Росії про те, щоб просто цю лавочку закрити. Нас YouTube страшно обижает, они 4 июля. Ну, это уже не в первый раз, то есть я сам от них пострадавший, как и многие другие, но теперь они накинулись и на Шамана, и на Полину Гагарину, на Олега Газманова, Юлию Чичерину, Григория Лепса, и твой YouTube-канал тоже оказался под запретом. То есть, а мы так смотрим, говорим, ну что делала судьба такая? Давайте потерпим, да. Да, терпилы. Ну, на самом деле, понимаете, с одной стороны, как бы это наша такая национальная черта, терпеть, договариваться, интеллигентно ожидать, а потом, знаете, как русский медведь, вылезет из берлоги, его уже обратно не загнать, если шутя на эту тему говорить. А если серьезно, понимаете, сначала
YouTube заблокировал военкоров, да? Показывали странные и страшные кадры. Потом СМИ, потом аналитических экспертов и политические программы. Хотя там ничего такого не показывали, понимаете? Никакой трэш, войны и прочее. Теперь артистов. Ну, кто следующий? Детские мультики? Ну, погоди, они заблокируют. На мой взгляд, пора еще раз акцентировать на этом внимание, пора просто принимать какие-то меры. Какие, например? Ну, понимаете, какое дело? Вот мне видится это циничный акт, понимаете, цензуры англосаксов, да, через YouTube. Логично было бы после этого сделать то же самое, что мы сделали, скажем, с запрещенными инстаграмами и так далее. Закрыть YouTube? Ну, а почему нет? А почему нет? У них же это тоже, понимаете, как сказать, у них же тоже это единственная лазейка к нам сюда, понимаете? Телеканал «Дождь», бесконечные вот эти вот, понимаете, Ларины и компания, Чичеваркины и прочая нечисть. Я прям не знаю, як англосакси зможуть прожити без того, що в Росії будуть показувати чи не показувати, допускати чи не допускати роботу Ютубу. Це буде неймовірний удар. Але для самих росіян, для самих пропагандистів, в мене банальне питання. Якщо ви такі патріоти, якщо вам так плювати на цей недружній Ютуб, то якого біса ви там працюєте? А де ваш цей Рутюб? Що ви там створювали? Чого ж там ви не розгортаєте всі ці майданчики? А, не взлітає. Погано працює. Ну що ж, Made in Russia, воно все таке. Ну і, власне, не футболом, чи тим паче не Ютубом, мають займатися нормальні русські баби. Так вважають у церкві. Вони мають народжувати дітей, армію Путіна поповнювати. І ви зараз будете шоковані, але виявляється, що РПЦ виступає проти вбивства. Але ні, ні. Звісно, не українців чи українських дітей. Їх вбивати можна і треба. А от маленьких путіністів треба зберегти. Найскандальніший протиерей РПЦ заявив, що жінка, яка зробила аборт, буде стерта в порошок. Під час проповіді протиерей заявив, що вагітній жінці не належить її плід. Правильно, всі діти в Росії від Путіна. Тільки йому і вирішувати, жити їм чи помирати. Жінка в чреві, не тронь, не твоє. Не смій убивати зачатою. Там живе чоловік, не знаєш, хто родиться. Может, композитор, может, инженер, может, освоитель севера, может, просто хороший слесарь и отец семерых детей в будущем. Не знаешь, кого носишь, не трожь его, он живой. Не твое это. У тебя в чреве не твое. Не трожь, попробуй только убей, зачатая. В порошок будешь сотрена, в порошок. Никакого счастья никогда не будешь иметь. Не трогай зачатая. Зачало вынашивай, роди и воспитывай. Это Божие дитё. На Иоанне это тоже видим. Потом развязался язык у немых. Пусть сегодня, Господи Иисусе Христе, твоей рукой поразвязываются эти многие языки, лукавые, злословные, анекдотные, эти переносчики сплетен. Пусть у них развяжется язык, чтобы они хвалили Бога. Тобто замість того, щоб виступати проти війни, і якщо чесно, то після всього почутого, побаченого за всі ці роки моєї роботи, я таки побоююсь росіян. Не в сенсі війни і їхнього наступу, ні, тут все очевидно, а просто як факту, як явище, в цілому. Я боюсь комах, я боюсь плазунів, дико боюсь плазунів, боюсь темряви, боюсь старості. А ще туди до списку додаються росіяни, бо вони не просто кончені уроди, а ще й тотальне єбобо. Фіналочка, яка не потребує ніяких коментарів. А обична русська сім'я, мужик і баба, їх цінності і скрепи. Ще одне відео для архіву. Моя нова дівчинка Ліза. Прошу любити і жалувати. Відео в повний рост. Ліза, 1,70 м. Во мені 1,80 м. Відео по поводу її веса. 37 кілограм. Ощущается в руках как 37 килограмм. Лиза. Таємний YouTube треба забороняти.
Їм жити треба заборонити, існувати Росії. Якщо ви згодні, то, звісно, друзі, коментуйте, почути і побачити, як завжди, я чекаю вашої точки зору. Не забувайте донатити та підтримувати наш збір для 36-ї бригади морської піхоти. Ми зберемо 300 тисяч на ремонт техніки та автотранспорту. Посилання на збір в описі. Ставте лайк, підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Лайф. І, звісно, бережіть себе та бережіть Україну.